Світовий рекорд та золота медаль. Такий результат підкорився черкаському атлету Максиму Ковалю. У дисципліні штовхання ядра він зумів показати результат 17,34 метра, який став кращим в історії. Однак не обійшлося без скандалу. Спочатку на рубежі кращим став малазійський спортсмен Мухаммада Золкефлі, однак його було дискваліфіковано. Все через те, що атлет прийшов до кімнати очікування з 4-хвилинною затримкою, а це порушення правил. Поки йшов розгляд порушення, атлету дозволили виступити, однак після цього все ж дискваліфікували. У підсумку рекордсменом та золотим призером Паралімпійських ігор 2020 став Максим Коваль.